два дні до прибуття в країну необхідно заповнити анкету на сайті. Знову раніше про збереження діючих умов в'їзду для українців повідомили Хорватія, Нідерланди, Естонія, Кіпр, Швеція, Австрія та Чехія, Бельгія та Данія, Франція, Ірландія, Словаччина та Іспанія. Нідерланди першими в Західній Європі повернули частковий локдаун. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте оголосив про часткове відновлення локдауну на 3 тижні для стримування поширення коронавірусу. Про ці тисячі дивіші повідомляє «Європейська правда». Обмеження почнуть діяти в суботу ввечері та передбачають, що основні магазини закриватимуться до 18-ї, а супермаркети, кафе, ресторани та готелі – о 20-й. Зокрема, дозволяється приймати до 4 гостей віком від 13 років. Як найбільше людей мають працювати з дому. Показники вакцинації в Нідерландах відносно високі. 82,4% людей віком від 13 років отримали 2 дози вакцини, що стало 83% від загальної чисельності населення. Нагадаю, Нідерланди зберегли можливість для подорожей українців попри рішення Ради ЄС виключити Україну з зеленого списку. Найкращі музеї світу втратили 78% відвідувачів через пандемію. Лідером серед музеїв залишається Лувр. Незважаючи на обмеження перетину кордонів та комендантську годину, за 2020 рік його встигли відвідати 2,7 мільйони людей. На другому місці за популярністю опинився Національний музей Китаю в Пекіні – 1,6 мільйона. На третьому британська галерея «Тейт Модерн» – 1,4 мільйона. Найбільший музей світу, музей Ватикану, посів лише 4 місце за відвідуваністю – 1,3 мільйона. Серед країн музейним літером виявилася Британія. З топ 10 музеїв 4 розташовані в Лондоні, крім «Тейт Модерн» – це британські музеї, Національна галерея та природничий музей. Втім, за оцінкою британських фахівців, відновити до пандемічного рівень популярності заходи зможуть не раніше, ніж за 5 років. Адаптуючись до карантинних вимог, музеї активно розвивають онлайн-програми. Музей сучасного мистецтва у Нью-Йорку не увійшов до 20-ки літерів, але вийшов на перше місце за кількістю фоловерів у соцмережах. Вся інформація у випуску про розвиток подій слухайте за годину на «Самодолі».